Розкажіть про денний обстріл. Бачу, у вас уже на телеграм-каналі є фотографії. Ми по змозі зараз спробуємо їх показати, щоб супроводжувати те, що ви говоритимете. Ну, а від вас, будь ласка, деталі. Ну, деталі, на жаль, я вчора писав про це в соціальних мережах, про те, що, на жаль, обстріли посилюються, і ми йдемо до того, що обстріли можуть бути в день. Ну, от сьогодні так і сталося. Російська армія, використовуючи енергодар як щит, за яким вони ховаються, атомну електростанцію, використовуючи жителів Водяного, жителів Кам'янки, там в городах яких вони розміщають РСЗВ або гармати, роблять ці обстріли. І, знаєте, обстріл міста градами, ну, тобто це ж не вибрюкова зброя, вона вражає площами і кілометрами. Ну, стріляючи по мирному місту, дуже важко, знаєте, розраховувати на те, що будуть вражені тільки військові цілі. Тобто люди завідомо розуміють, що вони будуть вражати мирне населення, і їх це взагалі не турбує, ця ситуація. І як от зараз у вас є світлини на екрані, то подивіться, тут ж немає військових об'єктів. Ми балакаємо про цивільні об'єкти, про будинки, про те, що люди ці будинки роками будували, якось, знаєте, там надбання якісь робили, дерева садили, двори свої облаштовували. І це в один день просто перекреслюється оцими звірячими обстрілами. Ну, власне, точка обстрілів, це ж не міняється. З протилежного боку Дніпра енергодар, з боку ЗАЕС, я так розумію, та і далі. Дивіться. Інтернет наш підводить, але ми поновили вже зв'язок миттю. Пане Євгене, власне, щодо точки обстрілу можете продовжити відповідь. Є три точки обстрілу. Перша – це Енергодар. Ми, власне, розмовляємо з Запорізькою атомною електростанцією. Друга точка – це Водяна. І третя точка – це Кам'янка-Дніпровська. Мусимо перенабрати, оскільки звук нас тепер підводить, щоб почути точну відповідь, перенабираємо пана Євгена Євтушенка. Нагадаю, що у нас на зв'язку керівник Нікопольської районної військової адміністрації, і він уже розповів про денні атаки росіян. Тепер же відповідає про те, звідки б'ють. Одна з точок – це, власне, з-під Запорізької АЕС Енергодар окупований. Зараз щойно долучимо пана Євтушенка, дві інші він теж детально нам розкаже. Кадри того, куди б'ють і як б'ють росіяни, ми показали. Пане Євгене, чи чуєте? Пане Євгене, чуєте мене зараз? Чую вас добре, ви мене чуєте? Прекрасно. Тепер якраз про три різні точки ударів, звідки б'ють росіяни. Перша точка – це Енергодар, ви вірно сказали, це Запорізька атомна електростанція. Друга точка – це Кам'янка і Кам'янка-Дніпровська. І третя точка – це Водяне. Якщо в Енергодарі вони прикриваються станцією, то в Водяному і в Кам'янці вони прикриваються будинками мирних жителів, розміщуючи РСЗВ або гармати буквально в їх городах біля їх будинків. Ну, тобто, така у них тактика, нічого нового, ми це бачили багато разів на інших територіях. В контексті Енергодару і ситуації на ЗАЕС, за сьогодні якихось новин звідти, якщо маєте, звичайно, можу перекажете? Ну, новин особливих немає. Була вчора дуже така тривожна ситуація. Вони, мається на увазі війська РФ, вони з дому здійснювали провокативні обстріли. Вони з околиць Енергодару обстрілювали мікрорайон, обстрілювали території біля атомної електростанції. Ну і знову ж таки розганяли фейки про те, що це робить українська армія. Тобто вони впевнено і вперто формують таку, знаєте, медійну реальність в духі Кисельова, про те, що російська армія обстрілює атомну електростанцію. Більше того, ми вже бачимо активність, знаєте, ботів там в соціальних мережах на нашій території, які просувають той самий наратив. Ну, тобто зараз проходить така певна спецоперація на території, за допомогою якої вони хочуть показати, мабуть, і своєму споживачу внутрішньому, і світу про те, що буцімто наша армія здійснює ці обстріли.
Ну, до речі, власне, вертаючись до Нікополя, до Нікопольщини, я традиційно ставлю це питання, але виїзд з регіону, з району, власне, через те, що вже і денні тепер обстріли є, посилився, міграційна хвиля повертається, от набуває такого великого масштабу чи як? Ви знаєте, велика хвиля була, коли почалися ці обстріли місяць тому. Дуже багато людей виїхало, у нас були перші обстріли, і, на жаль, ми відразу отримали двох загиблих. Це було таке сімейне подружжя літніх людей, які спали в своєму багатоквартирному будинку і, на жаль, загинули від обстрілу. І оцей обстріл, він дуже сколихнув людей, скажімо, жителів Нікополя, багато з них виїхало. А зараз ця хвиля вщухає, і ті люди, які залишились тут, вони вже, знаєте, так трошки спокійніше відносяться до цих обстрілів. І я от спілкуюся з людьми, чого ви не виїжджаєте, що вас турбує? Вони кажуть, ну, по-перше, ми патріоти свого міста, ми не хочемо виїжджати, ми будемо захищати наше місто. По-друге, в нас тут є робота, в нас тут є будинок якась, і є якесь життя, яке ми складали багато років, і ми не полишимо його. Ну і по-третє, знаєте, яка б не була гостеприємність, скажімо, на західній частині України або там на інших територіях, ну, вдома все ж таки краще. І багато людей, от, які залишаються тут, вони налаштовані не виїжджати взагалі з міста. Ну, а про те життя, яке в них зараз є і яке буде, наближається вересень, 2 тижні лишилося, це вже початок навчання. Наближається осінь, вона буде, вочевидь, складною. От у Києві вже попереджають про нижчі градуси в квартирах і так далі. Як готуєтесь до цього? Ми готуємося до цього, ми вже працюємо з волонтерами. Ну, перше, що нам треба, це теплий одяг, безумовно. Друге, що нам треба, це продукти харчування, бо... Ну, скажімо, якщо тепла пора року – це там можливість десь похарчуватись навіть з городу, то починаючи від вересня і далі, ми будемо з вами мати потребу в більшій кількості продуктів харчування. Щодо навчальних закладів, є така от позиція, є таке розуміння, що наш район у зв'язку з цими обстрілами не буде проводити очну форму навчання, ми будемо навчатися дистанційно. Садочки, та сама ситуація. Щодо опалення і комунальної сфери утримання, зараз ми спілкуємося з головами території, ну, йдуть розмови про пілетні котельні, про, скажімо, альтернативні якісь види опалення для того, щоб мати або 2 джерела опалення, або, скажімо, мати пілети, які гарантовано будуть давати тепло. Ну, тобто йде вже певна підготовка, і ця підготовка йде також на рівні обласної адміністрації. І наостанок, власне, лікарняна сфера. Лікарні так чи інакше стають, можуть ставати точкою удару росіян. З медичним забезпеченням в регіоні яка ситуація? Ну, знаєте, не називаючи конкретно якихось об'єктів, якихось, я можу сказати, що Нікопольщина має досить кваліфікованих фахівців з різних напрямків медицини. Скажімо, це трошки моє, бо я 12 років працював лікарем-хірургом перед тим, як потрапив на цю посаду. То ми маємо достатньо фахівців з основних напрямків, які нам потрібні можуть бути. Це травматологія, хірургія і інші напрямки. Ми маємо достатній об'єм медикаментів, які нам потрібні для забезпечення, скажімо, можливих травм, супроводу і інших моментів, розчини, препарати і компоненти крові, скажімо. Тобто всі ці моменти є і все воно достатній кількості. Знову ж таки, ми працюємо з волонтерами, ми маємо розуміння, де ми можемо це взяти, якщо воно нам знадобиться. Загалом у багатьох людей є розуміння, що і осінь, і зима будуть важкою, і, скажімо так, нам треба буде згуртуватися і разом пройти цей важкий період. Безперечно, гуртування наше все зараз, і дякую, що доєдналися, що розказали про цю ситуацію на Нікопольщині. Голова Нікопольської районної військової адміністрації пан Євген Євтушенко був в етері «Апостроф ТВ». Спасибі і до зустрічі в наших етерах.